на 777. Пригоди всім. Дуалізм російського військово-політичного керівництва. Ми з вами будемо говорити про перекидання військ Шредінгера, можна це так назвати, бо те перекидання військ, то є, то його немає. От я б хотіла спершу нагадати, що впродовж минулого тижня російські воєнкори репетували про те, що начебто на лівобережжі України більше і українських військових, і більше їхньої техніки. Ми з вами в ефірах про це мало говоримо загалом, бо нас просили зберігати інформаційну тишу. Це дуже важливо для наших військових, які зараз у різних гарячих точках, не повідомляти ворогу, не розмірковувати, адже, на жаль, він теж за інфопростором українським пильнує. Але російських воєнкорів було не спинити, вони і критикували владу, і підтримували військових, і поширювали різні інформаційні, дезінформаційні повідомлення і таке інше. І от знаєте, коли цим займаються російські воєнкори, якось від цього ні холодно, ні тепло не стає. Дуже часто у них є методичка, якесь завдання, яке сходить чи то від військових, чи то від політичного керівництва, і вони його буквально виконують. Але вже коли тамтешнє Міноборони робить якісь повідомлення, це вже цікаво. Давайте одне з вами повідомлення оглянемо. Там у ньому йдеться про те, що командування, угрупування Дніпер вирішило перекинути свої війська на більш, цитую, вигідні позиції від Дніпра. Про це повідомляє Міноборони Російської Федерації. Ну і після цього начебто перегрупування Дніпер висвободить часть сіл, які будуть задіяствовані в інших наступних потенційних боях. Отаке, бачите, повідомлення з'явилося, його поширили різні пропагандистські ЗМІ, зокрема РІА Новості, але незабаром з'явилося спростування. Виявилося, що вже ніхто нікуди нічого перекидати не буде. І відбулося це буквально за кілька хвилин. Отож, російські медіа, давайте підсумуємо, спершу поширили інформацію про те, що Міноборони Росії вирішило перекинути війська на більш вигідні позиції на схід від Дніпра, щоб нібито використати їх для наступу на інших напрямках. Російські ЗМІ розкинули цю інформацію багато де. Я не знаю, чи побачили їх вже російські воєнкори, але, мабуть, у декого там могло і серце зупинитися. Ну і згодом у телеграм-каналі пропагандистського видання ТАСС написали, що помилково випустили це повідомлення і новину взагалі анулюють. Бачите, як працює російський медіапростір? Там можна просто будь-яку новину певний період от анулювати, так? Ну і в каналі РІА Новості ця новина про начебто перегрупування військ взагалі зникла. На сайті замість неї з'явилося повідомлення анульовано. Цікаво, вони так працюють, бачите, ну але... Але отаке, маємо, що маємо. І бачите, яка цікава виходить ситуація. Міжнародні оглядачі розповідають про те, що важко російській армії на лівобережжі Херсонщини, що вони там не дуже задоволені і вже не всі вважають, чи то Росія там навсігда. З іншого боку, російські воєнкори, які намагаються роздмухати цю обстановку, сказати, що військовим на лівобережжі дуже сильно тяжело, але якщо їм так тяжело, вони завжди можуть вийти з території України, землі, повернутися до себе на територію боліт. І все у них буде прекрасно. Але будемо спостерігати за тим, як розвиватиметься інформація. Чи це справді черговий жест доброї волі, про який хтось випадково дізнався, або випадково бовкнув, скоріш за все, так? І який згодом анулювали, звісно ж, у лапках. Чи ця інформація справді має якесь певне підґрунтя, так? Ну, але ми довіряємо поки що лише офіційним джерелам інформації, довіряємо Генштабу, перш за все, який розповість нам згодом детальніше про те, якою ситуація є на лівобережжі, тому що кожне повідомлення від російських пропагандистів, воно націлене не лише на російську аудиторію, не лише перевірити їхню, не знаю, можливо, готовність відступати із лівобережжя, воно націлене ще й на нас, тож як би вони там, знаєте, не верещали, не репетували, не розказували, як все тяжело, нам з вами розслаблятися у жодному випадку не можна.